Наші найкращі вітання всім тим, хто зараз біля екранів своїх телевізорів. В ефірі телерадіокомпанії «Поділлі-центр» ви дивитесь програму «Сцена». Як завжди у цій порі ми спробуємо з вами поділитися тим, що турбує суспільство, поділитися з вами проблемами сьогодення, тим, чим живе місто Хмельницький, живе наша область, власне, і живе Україна. А сьогодні ми пропонуємо вам поспілкуватися в нашій залі з депутатами Хмельницької обласної ради, з представниками всіх фракцій, які тих політичних сил, які обрані до Хмельницької обласної ради. Правда, сьогодні досить цікавий формат, тому що, ось ви бачите, місця наших спікерів, вони порожні. Чому, ми не знаємо, насправді ми запрошували керівництво обласної ради і голову разом з заступниками. На жаль, можливо, є об'єктивні причини, можливо, їх немає, але менше з тим, ми будемо сьогодні працювати без спікерів, але натомість у нас є представники всіх фракцій, депутатських фракцій обласної ради, і ми будемо говорити про життя, буття і про роботу депутатів Хмельницької обласної ради. Що ж, вітаю всіх в ефірі ток-шоу «Сцена». Традиційно працюють для вас Андрій Мацайка та Володимир Гординський. Ну, як вже Андрій зауважив, експертів у нас сьогодні не буде. Це вперше за 2 роки «Сцени» сталося так, що жоден з них не прийшов, хоча ми запрошували і Михайла Загороднього, і Неоніла Андрійчук, і Валерія Лискова, але, як бачимо, порожні стільчики. Ну, невеличкий такий лікбез на початку, тому що все одно, скільки разів би не писали, не говорили, не показували і так далі, все ж таки, знову я вкотре хочу наголосити, що депутати обласної ради – це громадська робота, це люди, які не отримують за неї зарплату. Так? Тобто це, ну, вони туди з'являються там раз в місяць, до прикладу, так? Ну, в обласній раді це буває і не раз в місяць, а раз в 2 місяці. Ось керівництво обласної ради зарплату отримує, тобто вони є на державній службі, і ми, виборці, які обрали депутатів, одних ми делегували, тобто, ну, захищати там, вирішувати наше питання, а інші – це керують цією обласною радою, яких обрали якраз оці депутати. І відповідно, ці люди, які керують обласною радою, отримують зарплату. Але от, на мою думку, на моє переконання, керівництво обласної ради просто зобов'язано звітувати перед виборцями, навіть в такий спосіб, прийшовши до нас, ну, можливо, на сцену. Можливо, звіт такий офіційний ще попереду, тому що такої якоїсь дати немає особливої. Але, ви знаєте, панове, я, мабуть, можемо трішки лише здогадуватися, так, звичайно, що попереду. Трішечки неправильно вжив слово експерти, тому що, в принципі, кожен депутат – це є експерт, чи інші галузі. Тим більше, якщо це голова фракції, йому фракція довірила висловлювати загальну думку. Тому експерти теж у нас сьогодні в залі, ми без експертів. Тобто їх сьогодні набагато більше, ніж зазвичай. Абсолютно. Я хочу зазначити, що це не представники таких політичних сил, як «За конкретні партія», «Політична партія «Конкретні справи», «Блок Петра Порошенка», «Політична партія «Батьківщина», «Аграрна партія України», «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», «Радикальна партія України» та «Об'єднання «Самопоміч». Так, якщо «Всеукраїнське об'єднання «Самопоміч», ну, ті, хто представлений. Так, ми вам дякуємо за те, що знайшли можливість завітати. В першу чергу це подяка від наших телеглядачів для того, що ось вони справді побачать своїх, певну частину своїх обранців. Хоча, якщо вони дивляться телевізор, слухають радіо, читають газети, де досить часто висвітлюється ця діяльність. Тому ось таке. Я пропоную все-таки, ось так, от, починаючи, можливо, з того краю, представнику кожної фракції сказати, скільки вас є, можливо, там, так, по кількості, так би мовити, представити свою фракцію. Давайте, хто у нас? Пані Тетяна, Радикальна партія України. Це так, випадково, тобто нема тут пріоритетів, хто перший, абсолютно. Є-є. Як до жінки, Тетяна Зеленко, Радикальна партія Олега Ляшка, насправді називається наша партія. Нашу в обласну раду ми завели 8 депутатів, я є головою фракції Радикальної партії Олега Ляшка і вважаю, що наша фракція є потужною, дуже багато за звітний період було зроблено, наші всі депутати є дуже активними, кожен на своєму місці намагається допомогти своїм виборцям і дуже багато ми вже зробили, майже за період було зроблено 75 запитів, 140 звернень і проведено 500 зустрічей з виборцями. Кожен депутат дуже активний, я задоволена кожним депутатом нашої фракції. Всі депутати, відвідуваність? Відвідуваність майже 100%, хіба що була один пропуск через хворобу. Але справді ходять всі, на всі сесії, відсиджують повністю зранку до вечора. Дякую. Будь ласка,
партія «За конкретні справи»? Партія «За конкретні справи», Поворотник Володимир Васильович. Ми представляємо нашу політичну силу у двох, я і Андрій Васильович сьогодні. Да. А наша партія є найбільш багаточисельна, у нас є 19 депутатів в обласній раді. Також працюємо на те, щоб виправдати довіру наших виборців. Робимо все, що від нас можливо. На сесії не пропускають депутати, зазвичай, хіба що хвороба або відрядження у когось. Дякую за увагу. Бойко Михайло Дмитрович, представляю фракцію політичної партії «Батьківщина» в обласній раді. За результатами виборів 2015 року нам вдалося здобути 11 місць, так би мовити, парламентських. На сьогоднішній день наш представник є заступником, одним із заступників голови обласної ради. З числа 11 депутатів 9 регіонів представляють вони ж, в тому числі місто Хмельницький. Явка депутатів, як правило, є 100%, що підкреслює дисциплінованість і активну участь у роботі сесії обласної ради. Шановні панове, доброго дня. Мене звати Лілія Брухнова, я представляю політичну партію «Об'єднання "Самопоміч". У 2015 році на виборах наша партія здобула 8 мандатів і, відповідно, присутні в обласній раді 8 депутатів. Ми активно беремо участь в у всіх процесах, які проходять в обласній раді, як виїзні засідання, зустрічі з виборцями, виступи, підготовка до сесії і робота в комісіях. Це, напевне, саме основне. Адже виборці нам довірили представляти їхні інтереси. І коли йде мова про підготовку до сесії, міжсесійний період, це досить важливо. Тому що ми працюємо з людьми, які нам доводять свої проблеми, і ми повинні їх належним чином озвучити, як на комісії, так і на сесії. Ми постійно відвідуємо сесійну залу, всі, 100%, немає таких пропусків у нас неповажних. Гончар Іван Ярославович, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Фракція цього скликання налічує 10 депутатів. Ми всі постійно дійсно відвідуємо комісії, відвідуємо сесії обласної ради, дійсно стоїмо на стражі закону України. Ми всі чітко розуміємо, що кожен з нас повинні приділити максимум уваги в ці складні часи, які є зараз в країні, для того, щоб працювати на громаду, працювати на благо громади і, перш за все, щоб керівництво і держава, і всі дотримувалися законодавства України, перш за все, переживали за Україну. Фракція працює 100%, і на сьогоднішній день, на мою думку, коли всі говорять так, ми говоримо дуже гарно, що всі 100% відвідуємо сесії, але в кінці порядку денного залишається рівно стільки голосів, стільки треба голосувати. Пане Ярославович, ви вкрали моє запитання до всіх. Бо я слухаю про 100% явку, і в мене перед очима якраз друга половина дня якоїсь сесії. От. Тому я зачепив це питання, коли приходить кінець голосування, останнє питання. Дуже багато депутатів пропадає, частина керівництва ради пропадає, частина голова адміністрації. Залишається перш за все до політичних питань запити, потім бюджет, а далі, коли які є інші питання, залишається горстка депутатів. Тому фракція «Свободи» може чітко регламентувати, що ми завжди залишаємося до останньої хвилини порядку денного. Островська Ніла Васильівна, я голова фракції партійного блоку Петра Порошенка. Наша фракція налічує 17 депутатів. Кожен з депутатів нашої фракції є дуже авторитетною людиною. Кожен з них на своєму виборчому окрузі при виборах отримав більше 25% підтримки на своєму окрузі. І що я хочу сказати? Мені дуже подобається теперішній склад обласної ради, так як ми не так керуємося своїми політичними там амбіціями, як, скоріше всього, ми віддаємо свої голоси завжди з тією думкою, чи корисно це нашій громаді, чи це, можливо, якесь спірне питання. Те, що наші депутати є дуже активними, це беззаперечно, і те, що ми є фракцією провладною, це означає, що нам дуже важко на місцях.
Я особисто є головою районної державної адміністрації. Щодня бачу звернення людей з тих питань, які їх цікавлять. І дійсно, як сказав Іван Ярославович, зараз дуже складний період в розвитку нашої країни. І нам усім потрібно єднатись, відкидати всі наші амбіції, просто гуртуватись, чесно і праведно працювати на благо нашої Хмельниччини і держави в цілому. Вітаю всіх. Іващук Сергій, керівник аграрної партії, фракції обласній раді. Хотів би сказати, що в нас презентовано 11 депутатів аграрною партією в обласній раді. І в основному це всі є аграрії, керівники підприємств. Але на превеликий жаль, скажу чесно, що саме основна задача депутатів всіх рівнів – зробити життя людей кращими. Тому я вважаю, що ми всі працювали активно, але на превеликий жаль, люди не відчули, чи це впливало, скажімо, з наших рішень, чи це впливало з загальнодержавних рішень. Да, ми старалися. Перш за все, зусилля наші були сконсолідовані на те, щоб побачити, наскільки ефективно використовуються бюджетні кошти, тому що аграрний сектор дає до 20% надходжень в обласний бюджет. В нас не було ніякого бажання залучитися до якоїсь програми. Ми просто хотіли, щоб кожна копійка, потрачена з обласного бюджету, мінімум 5-7, ще приносила додатково і реалізовувалися, перш за все, основні функції держави, а в обласній, скажімо, раді, це основні функції обласної ради, це виконання соціальної функції держави. Хотів би зазначити, що, можливо, десь аграрії інколи, коли посівна, не могли брати участь, але це було поодинокі випадки, але ми щоденно працюємо своїми виборцями, людьми. На превеликий жаль, я теж хочу відзначити, що десь ми для аграрного сектору області не змогли відстояти багатьох питань. Перш за все, що жодна копійка підтримки з обласного бюджету не була виділена на аграрний сектор області. Аграрний сектор в нашому розумінні – це якраз є не тільки село, але й місто. Тому що якщо ми не підтримали сьогодні виробництво молока в домогосподарствах, населення міста не отримало нормально за доступною ціною молоко і молочні продукти, продукти харчування. Тому ми були чесними по відношенню до наших виборців і займали принципову позицію. Але хотів би сказати, що ми набагато більше можемо зробити, коли сконсолідуємо зусилля всіх депутатів, всіх партій і не будемо дивитися за партійною приналежністю, а перш за все за інтересом області і добробутом і благополуччям наших жителів Хмельницької області. Власне, я ось зауважив таку цікаву статистику 2015 року, коли вибори були, що наші виборці не дуже довіряють жінкам і не дуже довіряють молодим людям. Тому що в обласній раді лише 19% жінок, і молодих людей до 30 років лише 4 депутати. Я думаю, проблема в виборчій системі насправді, а не в тому, чи довіряють. Принаймні, в обласній раді довіряють жінкам. Пані Тетяна – голова фракції, і пані Неоніла теж була голова фракції. Так що, ну а тепер заступник. І Ніла, перепрошую. Так ось, прозвучало дві від пані Неоніли, від пана Сергія прозвучала фраза, що ми повинні об'єднуватися. Що об'єднує, а що розділяє? Безумовно, коли стоять питання на порядку денному, чи це охорони здоров'я, чи це, скажімо, питання соціального захисту, як би інколи не було, скажімо, непросто, завжди нас це об'єднує, бо ми знаходимо консенсусом. Бо ми розуміємо, що за кожним нашим рішенням є велика відповідальність за долю, скажімо, соціально незахищених людей, за долю людей, яким потрібна, чи це, скажімо, програма підтримки по цукровому діабету, чи інші, скажімо, засоби, без яких вони не проживуть. Але коли в нас інколи стосується питань різного роду підтримки певних районів чи галузей, отут нас роз'єднують. І тут кожен намагається, відверто скажу, десь перетягнути ковдру на свою сторону. І дуже хотілося, щоб ми одне одного розуміли і розуміли, що неважливо, чи ми допоможемо в цілому десь якомусь там Полонському, чи Кам'янець-Подільському, чи Білогірському, чи іншому районі. Це будуть ситуативні випадки, якщо не буде область в цілому розвиватися. І дуже десь інколи теж боляче, коли окремими депутатами засідання сесії обласної ради перетворюється на шоу. І вони використовують десь до 50-70
часу взагалі роботи сесії не для того, щоб вирішити важливі питання життєдіяльності області, а для того, щоб попіарити себе з усіх сторін і показати, що я самий розумніший, що я самий кращий і я найбільше розбираюся. Оце боляче. Ми говоримо, так би мовити, звітуємо за 16-й рік, да, і в контексті 2016-го не роз'єднувало кадрові питання, коли обирали заступників голові облради? Безумовно, роз'єднували, тому що коли ми йшли до виборців, скажімо, ми чесно скажемо, ми конкурували з партією «Конкретні справи». У нас була відкрита конкуренція. Виборцям судити, скажімо, добросовісна, а я вважаю, що відкрита і чесна. І коли пропонувалося, скажімо, заступники від конкретних справ, ну ми не могли з цим погодитися, тому ми чесно сказали, що ми не будемо брати участь в голосуванні. Можливо, знову ж таки ми помилялися, але знову ми дотрималися тієї позиції, яку ми давали на виборах виборцями, що ми пропонуємо іншу альтернативу. Конкретні справи, скажімо, в них була одна програма, «Батьківщина» друга, в нас третя. Тому десь ми вважали, що ми в різних полюсах діаметральних знаходимося в пропозиціях до виборців. І ми чесно сказали, я вважаю, що це нічого поганого. Пройшла сьогодні Неоніла Вячеславівна заступником, в неї є своє бачення. Можливо, час покаже, що аграрна партія була неправильною в своїх виборах, але хай час покаже це. Ми залишилися до сих пір вірні своїм позиціям. Ну, на рахунок того, що об'єднуватися, дійсно, я ще раз повторюсь, що ми працюємо на благо громади Хмельниччини, але кожен з депутатів хоче дійсно якомога більше коштів залучити на свій округ. Але водночас ми повинні всі пам'ятати, що ми є депутатами саме обласної ради і є обласні заклади, які ми повинні в першу чергу підтримувати фінансово. І в цьому ми всі єдині. Мені дуже подобається зараз ідея будівництва дитячої обласної лікарні, яка вже потребує давно це питання вирішення. І я думаю, ніхто не буде проти цього, і всі одноголосно за це проголосують. Ну, фінансові питання – це дійсно такі складні питання. І якщо хто дуже ретельно дивиться, як йдуть сесії обласної ради, то вони є свідками, що йдуть жваві дискусії і всередині фракцій, і шукаються компроміси. В суперечках народжується істина, і це нормально. На мою думку, перш за все, мають об'єднати це керівництво ради, якого сьогодні ми не бачимо. І це дуже прикро, тому що завжди керівництво має об'єднувати, має давати меседж для працівників, для депутатів обласної ради, і мають показувати приклад. Ми всі повинні розуміти, що об'єднатися можна навколо якоїсь певної ідеї. Багато ідей є хороших, які можна втілювати в життя, але має втілювати це керівництво, а не окремі депутати. Коли встановлюється простий варіант турнікет в обласній раді, це не об'єднує, це роз'єднує громаду, хтось за, хтось проти. Але ж турнікет не обласна рада встановлювала. Ну, не обласна рада, але приміщення належить обласній раді. І саме голова обласної ради мав би надавати або не надавати дозволу. Якщо він такого дозволу не надавав, це є самовільне встановлення, він має звернутися до законодавців, чому самовільно встановили. І дуже багато речей. Коли частина часу керівництво, я не буду називати з етичної точки зору, бо немає кому задавати питання, 30-40% часу прогулюється. Ну, поза власним бажанням все. Ми так далеко не поїдемо. Я не хочу критикувати, але я розумію одне. Ми повинні об'єднуватися навколо певних програм, навколо певних ідей. Коли ці ідеї будуть спільними і правильними, ми будемо рухатися вперед. Коли ми говоримо навіть про обласний бюджет, то частина депутатів навіть не знала, що куди пішло. Його просто скопом дали, пачку, табличку дали, і на сьогоднішній день це не веде до відкритості, до прозорості. Тому я думаю, що об'єднати можуть дуже хороші ідеї, дуже правильні підходи до вирішення тих чи інших питань. Шановні панове, мені здається, ми дещо з вами займаємося політичним популізмом. Попробую пояснити. Всі говоримо гарні слова, що ми підтримуємо ідею того, що наші люди повинні добре жити, і ми з вами будемо все робити для цього. Так, ми і робимо, але згадайте, будь ласка, навіть останню сесію, яка була 23 грудня. І перед тим дебати, ще які почалися, були на засіданні бюджетної комісії. Сергій Петрович є членом бюджетної комісії, і він це підтвердить.
ми говорили про те, що повинні зробити, наша політична партія говорила про те, що повинні зробити чітку соціально-економічну програму розвитку. То ми можемо як завгодно називати дорожня карта нашої області, стратегія розвитку, як завгодно, це не важно, під яка політична сила назве, але ми повинні розуміти, що в нас є наша одна єдина Хмельницька область. Є чітко визначені пріоритети. Ми спільно з об'єднаними територіальними громадами, спільно з районними радами, безумовно, з Хмельницькою обласною радою і Хмельницькою обласною державною адміністрацією, маю на увазі керівництвом, повинні зрозуміти, що будуємо разом. Визначений пріоритетний об'єкт, давайте будемо його робити. Наступні об'єкти будемо робити після того, як той завершений. А так, як говорить Сергій Петрович, правильно, іде розпилювання коштів по різних статтях бюджету. Вони необхідні. Ми не можемо так сказати. Дивіться, я, наприклад, представляю медичну сферу. Скажіть, будь ласка, якщо на сьогодні інші норми визначені для фінансування такого закладу охорони здоров'я, як шпиталь учасників війни, ми туди можемо не надати кошти? Ні. Це наші з вами обласні кошти, які ми туди змушені будемо надати. Тим більше, що вони йдуть по медичній субвенції. Але в той же час на ремонт, там, де є учасники антитерористичної операції, там, де є пацієнти хворі, яким потрібно також надавати медичні послуги і на належному рівні, ми туди не дамо, безумовно дамо. Тобто ми повинні розуміти, що є така сфера, де гроші повинні бути, щоб забезпечити допомогу пацієнтам, щоб забезпечити належний рівень освіти. А в подальшому визначаємо об'єкти. Іван Ярославович також знає, тому що він був головою обласної ради. Ми говорили про те, що у нас немає на сьогодні чіткого плану приватизації, правда? Немає на сьогодні. А це наші додаткові кошти, які наповнять наш бюджет. Адже бюджет області насправді не настільки великий. Пані Лілі, я вас переб'ю. Дивіться, ви вже стільки сказали, у нас немає, немає, немає. Так? То в мене одразу питання, хто це має зробити? Якщо це мала зробити обласна рада, то що ви робили рік? Ну, що робила обласна рада? От, обласна рада... Соціально-економічний розвиток програму має підготувати Департамент економіки облдержадміністрації. Так, так. І в грудні якраз про це і говорилося. Так. І говорилося про те, що вона нам готується. Угу. Тобто, я так розумію, в цьому році її приймуть, ви будете розглядати, вона так буде прийнята. Ось, але все одно, в нас немає, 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 багато чого немає, то що ви робили тоді? Ну, дивіться, Я нагадаю запитання, що вас об'єднувало чи роз'єднувало? Що нас об'єднувало і роз'єднувало? Нас об'єднує, звичайно, одна ідея, те, про яку я говорила, щоб ми всі краще з вами жили, розумієте, і наше суспільство розвивалося. Нас роз'єднує те, що, наприклад, одна політична партія бажає, щоб був один об'єкт зданий, інша політична партія вважає, що той об'єкт має бути, який вона представляє. І от в цьому може бути певна дилема щодо фінансування того чи іншого об'єкту. Але насправді у нас ми багато чого зробили. Ми все-таки відкрили питання аеропорту, правда? Ми відкрили, ми почали по ньому активну живу дискусію. Розумієте, на сьогодні це вже не стоїть. Там працює керівник. Як працює? Далі буде заслуховуватися на обласній раді. Як він працює, що зробив. І ми повинні думати про те, як залучити інвестиції, щоб той об'єкт запрацював. Так що обласна рада працює, але за один рік, який ми пропрацювали, ми насправді не змогли все зразу змінити. Це є правда, тому що нереально змінити все зразу. Потрібно поступово, але якщо ми вже проблеми озвучили, то надалі ми будемо їх робити. Шановні колеги, шановні телеглядачі, ви розумієте, півроку через амбіції депутатів не було вибрано заступників. Це роз'єднувало. Ви знаєте, я перший депутатом обласної ради першого скликання. І що мене саме більше здивувало? Я дивився на це все. Я вибачаюся, що я так скажу, може це некоректно. Цирк, який був півроку в обласній раді, всі хотіли дорватися до влади і хотіли керувати. Я думаю, що сьогодні, я кажу те, що роз'єднує, сьогодні не потрібно, всі заангажовані партійними
партія ставить завдання, і всі депутати, від якої вони партії не є, стараються, незважаючи на те, що які питання, проблеми є в нас в області, сам предстояло питання партійне. От я за ці слова відповідаю. Тому що півроку не могли вибрати голови, заступників голови, і не давали можливості працювати їм. Ну, навіть деякі питання такі, що деякі фракції, не доходячи до... Щось не по-їхньому пішло, вони встали і вийшли з залу, що ми не могли навіть рішень приймати. Це дуже погано. Багато рішень було, наприклад, по сільському господарству, по медицині, яке, як сказав Сергій Петрович, я його повністю підтримую, от притягнули 3 мільйони грошей на підтримку наших селян. Коли представляли соціально-економічну програму розвитку Хмельницької області, там є відсоток, на який збідніло наше населення. Це, опять же, ми не допрацювали всі. От, ну, я вважаю, що нам, депутатам, потрібно дійсно об'єднуватися, де більше зважати на те, щоб наші виборці жили краще. І ми є представниками певних округів, які нас представили в обласній раді. І ми мусимо відпрацьовувати ту довіру, яку нам доручили. Відповідаючи на питання про те, що роз'єднує чи об'єднує, ну, мабуть, необхідно звернути увагу в першу чергу на те, що об'єднання депутатського корпусу навколо вирішення тої чи іншої проблеми у великій мірі залежить від спікера. Чи він скористається наданими йому повноваженнями, чи ні. Ну, дійсно, як сказав мій колега Анатолій Перейма, на початковій стадії роботи обласної ради не вдалося, тому що це перетворилося хто знає в що, і ми стали свідками того, як обласна рада займалася бездіяльністю, обираючи чи думаючи про те, кому і як запропонувати то чи інше крісло. Разом з тим, звертаючи увагу на те, що робота ради повинна бути організована спікером, я би хотів звернути увагу і на те, що от остання сесія, як 23 грудня, так і попередня сесія, яка передувала їй, вона відбувалася, знову ж таки, без участі спікера. Так, головного спікера, будемо казати, в той час, як в порядку денному стояло питання про звіт, про діяльність. Тому от це яскраво демонструє те, що можливо, що наша робота цього скликання обласної ради, мабуть, що розпочалася з такої помилки, яка на сьогоднішній день от і змушує нас констатувати ті факти, що чимало нам не вдалося вирішити тих питань, які від нас повинні були виборці дочекатися. Одночасно, я хотів би звернути увагу і на те, що наша проблема в тому, що ми, заявляючи і являючись представниками тих чи інших партій, мабуть, що трошечки повинні зважати, що та нормативна база, яка регламентує сьогодні роботу Верховної Ради, вона абсолютно відрізняється від того законодавства, яке регламентує роботу обласної ради. І коли там той цирк, який на сьогоднішній день демонструється у Верховній Раді, і її бездіяльність, в різний спосіб намагаються перекинути на обласну раду, чи то дестабілізувати політичну ситуацію, чи то там різними заявами, чи якимось чином, ну, закликаючи до об'єднання, ми розуміємо, що коли в основі основ буде стояти політична складова, ніколи такого об'єднання не буде, тому що буде та копія, яка в Верховній Раді. Тому ми можемо казати, що як депутатів, як представників виборців, як представників сіл чи галузей окремих, нас абсолютно нічого не роз'єднує. Нас єдине, що роз'єднує, це ота політична склока, яка нам надсилається зверху. Дві репліки. Перша, чому не було голови обласної ради на останніх двох сесіях, тому що він був на лікарняному, бо ми так говоримо, начебто він не прийшов. Так? І другий, про, як ви сказали, той цирк, який ми бачимо в Верховній Раді, то я лише хочу зауважити, що за той цирк ми платимо страшні, гроші. Страшні гроші. Вони отримують зарплату. Так. А якщо в обласній раді відбувається цирк, то за це отримує зарплату жоден депутат не отримує, лише керівництво обласної ради, ну і ті працівники облради.
Наша політична сила, Закон речі справи, набрала найбільше депутатів до обласної ради, так? І логічно, голова обласної ради міг би бути і від нашої політичної сили. Але ми не претендували на цю посаду і промовчали. Коли стало питання, що і заступника нам вже не заходить, сама найбільша політична сила в обласній раді, і ні одного керівника, ну, вибачте, ми мусили трохи, як кажуть, боротися за це місце. І, Сергій Петрович, мені дуже сьогодні сподобалось, що ви за єдність, за взаєморозуміння, за взаємопідтримку, і ми всі разом повинні працювати на нашу громаду, на наше населення. Звичайно, обласну раду все-таки за цей рік зроблено, і я вважаю, що зроблено і не дуже мало. На жаль, можливо, в фінансах можливостей таких немає. На жаль, економіка ще не розвинута. Ми самі бачимо, що за цей рік не відкрилось ні одне підприємство, абсолютно. Нічого не будується в області. А це все кошти. А кошти треба заробляти. Треба об'єднуватися, треба шукати шляхи поповнення обласного бюджету і щось робити. Від нас цього будуть вимагати наші виборці. Дорогі колеги, знаєте, от слухаю всіх вас, і всі так правильно ми всі говоримо, а насправді єдності в обласній раді, на жаль, поки що немає. А нам насправді немає що ділити. Ми живемо в одній країні, ми ходимо по одних вулицях, їздимо на одних дорогах, їмо одну їжу з вами, літаємо одними літаками, які якби винайшли літали в нас. Нема що ділити. На країні війна, і нам потрібно всім об'єднуватись. На жаль, популізм і нездорові амбіції деяких політиків нас роз'єднують. Мені здається, що коли на кону стоїть питання про честь країни, про честь нашого краю, то питання про амбіції, про популізм взагалі не повинно навіть стояти. Ми говоримо, нам потрібно, звичайно, побудувати дитячу лікарню, це святе. Діти – це святе, і ми повинні це зробити і побудувати. Але окрім лікарні, ми також повинні звернути увагу, наприклад, на аграріїв. Ми живемо в аграрній області, а село вже майже вимирає. Якщо ми не звернемо увагу на аграріїв, то ні одна партія не виживе, тому що Україна не виживе. Давайте позбудемося нашого популізму, позбудемося нездорових амбіцій, станемо над партійними інтересами і об'єднаємося. Віктор Бурлик, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Перше, що я хотів би сказати, що тут звучало від ведучого, що не довіряють нашій області жінкам і молоді. Я, як самий молодший депутат обласної ради, можу сказати, що виборці міста Хмельницького вважають по-іншому, я за що їм вдячний. Що хотів би сказати на рахунок, що нас роз'єднує і що нас з'єднує? Особисто моя думка, що нас роз'єднує як свободівця ідеологія. Оскільки партія «Свобода» не з'явилася ні перед виборами, ні 15-го року, ні 14-го, а це вже партія, яка має 25 років. Я знав про таку партію не тоді вже, коли я став депутатом обласної ради. Я був до того активістом цієї партії. І так сталося, що я став депутатом обласної ради. Я побачив, як Хмельницька обласна рада об'єднується. Об'єднується на рахунок певних питань. Наприклад, бюджету або питання, яке потрібно вирішити. Але потім, як наступає друге питання, вони всі роз'єднуються, знову якесь питання об'єднується, і так проглядається, що є певні домовленості. Причому частина фракцій, от мені приємно, я пишаюсь своєю фракцією, ми голосуємо одностайно. Не знайдете жодної такої фракції, я впевнений, що десь та й не згрішила. Ми не грішимо цим. Тому що ми, якщо вирішили що на фракції, що ми голосуємо за чи проти, то у нас позиція, і ми її притримуємося. Це стосовно. Також хотів побачити, що обласна рада, по суті, є показником і показує, що робиться в Верховній Раді. Як там робиться бардак і безпреділ, так само відбувається в обласній раді. А що ви хотіли? От, наприклад, прийняття того самого бюджету. Це я вам розкажу приклад маніпуляцій, які проводяться в обласній раді. Спочатку розказують, що потрібно там на медицину, онкохворим там виділити якийсь апарат, атошникам треба якісь гроші виділити. А потім, ще помимо того, там, на округ тому, там, сюди, село там, туди, певне село в певного району, з якої певний депутат, так скажемо. І коли «Свобода» каже, давайте постатейно, бо виходить як, «Свобода» не хоче голосувати за бюджет, вже о, ми проти того, щоб атошникам гроші давали, ми проти того, щоб там
хворим там на цукровий діабет, там ще на інші захворювання, які мають виділяти. Тому це, наприклад, маніпуляція. І з цього нічого доброго не буде, оскільки кожна партія, бо тут так прозвучало, що партії – це зло, політика – це зло. Політику зробили злом, паскудні політики. Ті люди, які, наприклад, якщо партія, наприклад, має позицію, то вона має позицію. І ми бачимо, у нас є програма захисту українців, і ми її дотримуємося, і ми так само ведемо себе. Ми дивимося через призму націоналізму, для того, щоб українці дійсно отримували те, що вони мають право отримувати. Тому моя позиція така. Нас роз'єднує ідеологія, це нормально, до речі, оскільки хтось вважає, виборці якісь вважають, що потрібно так відстоювати їхні права. Інші виборці вважають, що потрібно так. Бо, по суті, багато депутатів, навіть як мені один старожил сказав, що я вже забувся, від якої є партії. Скликання міняються, партії, там, флажки. Звичайно, для нього немає різниці. Він де розказати, давайте об'єднуватися, давайте обійматися. Нас нічого не об'єднує. Ні, нас об'єднує. Нас роз'єднує ідеологія, а об'єднує прагнення до українців. Тільки в когось ті прагнення щирі, а в когось не щирі. Дякую. Якимчук Андрій, представник радикальної партії Олега Ляшка. Перш за все, хотів би подякувати Тетяні Іванівні, що незважаючи на те, що вважається, що політичні амбіції завжди беруть верх над, скажімо так, розумними і виваженими рішеннями. Всі ми вже пройшли той вік, коли в нас є тільки чорне і біле. Всі знаємо, що є там багато кольорів і відтінків радуги. І коли приймаються якісь рішення колегіально, вони мають прийматися колегіально. До прикладу, у нас фракції, я знаю, що жодного рішення не приймалося без обговорення і спільної думки. І так само, наскільки, як то кажуть, показує практика, це є правильним і це є доцільним. Але ми всі маємо також зрозуміти, що Верховна Рада – це законотворець, так? А обласна рада і всі ради нижчого рівня – це ради господарські, по великому рахунку. І місця для великої політики тут не має бути, тому що, перш за все, що має зробити обласна рада – це дійсно створити правильну стратегію розвитку, правильну там дорожню карту. Дуже мені сподобалась моя колежанка по медицині, представник Всеукраїнського об'єднання «Самопоміч». Що дійсно, до тих пір, поки ми не визначимо ключові напрямки розвитку нашої області, в даному випадку, до тих пір ми не зможемо досягнути тої мети, задля якої кожен з вас є переконаний, що кожен з депутатів обласної ради, коли йшов на вибори, мав перед собою високу мету, досягнути якої не тільки задля власного, там, як кажуть, задоволення власних амбіцій чи досягнення певних якихось матеріальних там чи моральних преференцій, а він йшов для того, щоб зробити людям добро. Да? І ми для того йдемо, в принципі, кожен із своєї партії, кожен з своєю думкою, кожен з своїми мотиваціями, кожен своєю, як то кажуть, можливістю це зробити. У нас в області немає чіткого розуміння, куди рухається наша медицина. Нема. Тому що зараз єдиний центр, в якому може прийнятись виважене рішення, як рухатись далі, це територіальна громада. У нас є дуже багато спроможних територіальних громад. Дуже, це таке питання, про яке ми всі говоримо, про децентралізацію, про розвиток територій, про їх розбудову. Но ми всі забуваємо про соціально-культурну сферу, скажімо так, чи про гуманітарну сферу, називаємо це так. До тих пір, поки не буде чіткої взаємодії між місцевими гілками влади, тобто починаючи з рівня об'єднаної територіальної громади, районної ради, обласної ради і центральними органами виконавчої влади в вигляді представника президента на місцях і чіткого розуміння, куди всі в один напрямок рухаються, до тих пір, що би ми не говорили, про що б ми не думали, які б ми гарними не були, руху не буде. Коли говорять там про політику, що без політики треба і так далі, повірте, мені як журналісту це дещо навіть смішно чути. Чому? Тому що, навожу приклад, але умовний. Радикальна партія не буде голосувати за те, що пропонує «Свобода», хоч там може бути слушна пропозиція. «Свобода» не буде голосувати за те, що пропонує радикальна партія. Це правда. Це реалії нашої зафіксували обласної ради. Послухайте. Тепер. Ми зафіксували, що все, тепер буде об'єднання. Я
Я хочу додати трохи позитиву. Добре, що ми перейшли в таке русло. І хочу, щоб всі були оптимістами. Я, наприклад, пишаюсь, що теперішнє скликання обласної ради, завдячуючи апарату обласної ради, ми прийняли положення про конкурсний відбір керівників усіх комунальних закладів обласної ради. Це дуже важливий крок. Це важливий поштовх для того, щоб люди зрозуміли, що це прозоро, що це конкурси, що через кожні 5 років керівник комунального закладу міняється на відкритій, прозорій, конкурсній основі. Це дуже важливий, гарний крок. Або вдруге перемагає, так? Я так розумію. Ну, можеш можна і вдруге перемогти, так? Показати свою роботу за 5 років, показати свої плани на майбутні 5 років. Це дуже важливий крок, який був зроблений всією обласною радою. І тут було консолідовано всі політичні сили, ніхто не дивився, від якої він партії. Також я хочу наголосити на тому, що незважаючи на такі складні часи в нашій країні, позитивні зміни відбуваються, і ці болючі реформи проводяться. І ця бюджетна децентралізація показала нам всім, що на місцях вже є кошти. Вже нікому з чемоданами гривень не треба їхати на Київ. Робіть проекти, шановні громади, вигравайте в обласній адміністрації, в обласній раді спеціальні конкурсні комісії, створені під ці проекти, і освоюйте кошти державного бюджету додаткові. Жодного року наша область не мала 230 мільйонів додаткових коштів на розвиток таких соціальної інфраструктури області. А в цьому році, в минулому році ми мали. І знову йде напрацювання на поточний рік. На чому я хочу ще наголосити, що в кожній сільській раді, щоб знали мешканці області, зараз набагато більше коштів, ніж їх було 3 роки назад. Кожна сільська рада має вже кошти не тільки на своє утримання, а на і вирішення тих проблем, які стоять в даній громаді. І от депутатам обласної ради дійсно вже треба трошки звернути увагу на вирішення обласних проблем. А на місцях вже є кошти на вирішення тих проблем, тих округів, звідки ми обирались. Це я можу судити зі свого округу. Бо на 1 січня, наприклад, Красилівський район на рахунках місцевих бюджетів всі разом, сільські ради і районний бюджет, мали майже 30 мільйонів. І це в кожній громаді так само, в кожному районі області. Я теж продовжу, що один був дуже важливий позитив, це перш за все фракція «Самопоміч» розробила цю програму, про яку ви кажете, що дійсно в нас, ми не знаємо, наскільки, скажімо, конкурсна комісія, час покаже, наскільки професійно, але я вважаю, що це правильно і прозоро, відібрали керівників, ми проголосували, і це був один із позитивів. На превеликий жаль, небагато в нас їх було, але ми намагалися робити, принаймні, по-чесному. Ми це всі депутати обласної ради. От що ми намагалися робити як аграрії, не тільки аграрна партія, просто як аграрії. Ми, коли, скажімо, спілкувалися з людьми, було питання ціни молока, воно було дуже низьке. І от ми добилися, що сьогодні 7 гривень ціна молока для населення. Можливо, для міста воно стало дорожче, але це не за рахунок того, що воно стало для населення. Переробники взяли більше. Але ж, ми навчили якісніше людей доїти корів, і друге, ми сказали, ті, в кого є ферми, давайте ми по 500 літрів купимо для телят населення, але по ціні дорожчій, а своє продамо. І таким чином ми змусили переробників не домовлятися між собою. І вони пересварилися, і це був важливий ефект. Тому, в принципі, навіть без грошей можна багато чого досягати. Саме головне було б бажання, щоб ми, знову ж таки, не перетягували ковдру один на одного. Бо всеньку ж не перетягнеш, а вона може лопнути. От доволі часто, знаєте, що боляче ще? От наче ми всі вирішуємо депутати, а депутати – це якраз представники області, що на той чи інший об'єкт підуть гроші. Ще ми навіть не вирішили, а вже там окремі партії там піариться, це ми вибили. Ну якби це пішов ти там, скажімо, під землю в шахту Солодвіну і видовбав сіль, оце ти вибив. Або пішов в Донецьку шахту, скажімо, і видовбав вугіль, оце ти вибив. А це ти просто, скажімо, маєш переконати перш за все твоїх колег, що цей об'єкт або ця галузь найбільш важлива. І останнє. От було боляче, коли депутати Верховної Ради доволі часто, поза увагою обласних депутатів, та навіть обласного районного керівництва, вибивали кошти для свого округу і преподносили це на тарілочці, що це вони, ну, люди добрі, по 15 мільйонів. Якби вони взяли з кишені, достали, питань немає. Але в нас сьогодні, вдумайтеся, в нас сьогодні зовнішня заборгованість України 71 мільярд доларів США. Переводимо на курс гривні, це майже 2 трильярди
трильйони гривень. Як я кажу, і сьогодні, калькулятор знову, зламається. Таких я цифр ніколи навіть не писав. Я думаю, що жоден з нас, напевно, стільки не писав. Тому останнє, що я хочу сказати. Так, да, ми передали важелі впливу на місця, але ми не передали громадського контролю. І багато є дуже прекрасних керівників громад і сільських рад. Але доволі часто, максимум, що вони зробили в кінці року, дали собі премії 150-180%. І на тому соціальні інвестиції і ініціативи закінчились. Будь ласка. Зараз я висловлюся щодо карти дорожньої, над якою може об'єднатися обласна рада. Її не треба виробляти, тому що вона є у вигляді чи у формі стратегії регіонального розвитку на Хмельниччині на 2011-2020 рік. Так? І коли сьогодні реалізовувати її лише через комісію оцінки регіональних інвестиційних проєктів при обласній адміністрації, так, цього недостатньо, тому що ми доходимо до такого абсурду, коли в 2015 році виділяємо кошти фонду регіонального розвитку на будівництво Ізяславської лікарні, так, на будівництво капітальної стіни і так далі. А на 16-й рік знову ж виділяємо кошти на ту стіну, яка впала через фінансування в 15-му році, це абсурдно. Так? Тому, коли наша ідея була, зокрема, фракції «Батьківщина» і моя особисто, 25 лютого буде вже рік, коли ми намагаємося через голову ради, пишучи листи йому через голову адміністрації, реалізувати програму фінансування мікропроєктів регіонального розвитку, так, і вона не отримує, а це вона в першу чергу спрямована на реальне виконання, втілення тої стратегії, і сьогодні нема відчуття, то це відповідь на те питання, чи сьогодні вирішується саме головне, бюджетне питання, кулуарно чи як, та воно вирішується безпосередньо десь там за сесійною дякуємо, залою. Будь ласка. Ось так ви говорите на сесії, кожен потім, ніхто нікого не почув, бо кожен хоче своє сказати. Знаєте, я хочу повернутися до того положення про конкурс для керівників комунальних закладів. Я є якраз членом багатьох комісій по цьому конкурсу і хочу сказати, що люди, напевно, нам не довіряють. Вони вважають, що це фікція і дуже мало порядних, грамотних людей подаються на ці конкурси. То я закликаю, насправді ці конкурси є прозорими. Люди, приходьте і подавайтеся на керівників наших комунальних закладів. Шановні колеги, ну, дійсно, вже як ви говорили до цього, що поштовх є, суспільство розвивається. Поштовх розвитку дали, це моя особиста думка, зміни в законодавстві в 2015 році, зміни до бюджетного законодавства і до податкового. Звичайно, зараз на місцях залишаються кошти, 60% залишається на місці і громади розвиваються. Але, на жаль, я не бачу потужного такого розвитку економіки. От що в нас в області, скажіть, будь ласка, якесь виробництво відкрилось, не відкрилось? А треба над цим працювати. Не погоджуюсь я з представниками провладної партії, головою фракції, Нілою, що є чим пишатися цієї обласної ради. Нема чим пишатися. Це така ситуація, от, до речі, повернуся до Івана Ярославовича слова, що турнікет поставили. От, знаєте, коли в нас в обласній раді такий, голова обласної ради не ходить на сесії, голова адміністрації буває там 20 хвилин, там, ну скільки там, три питання побуде, він пішов, там не прийшов. Тобто, і при цьому всьому вони взяли і поставили турнікет. Причому турнікет наш, депутатів обласної ради, це показує роль, наскільки ті самі адміністрації, хто такі депутати обласної ради. Вони могли поставити не тільки турнікет, Макдональдс не поставити, ну, чи там, не знаю, чай поставити, пригнати якийсь там фургон. Тобто, це приклад того, що обласна рада, вони, хто ви такі, що ви вирішуєте? Це ми здаємо в оренду приміщення для адміністрації. Адміністрація без дозволу, бо вже, як наскільки я знаю, наш депутат Новосельська давала запит на голову обласної ради. Він казав, що він не погоджував дозволу на це. Поставити турнікет. От це приклад того, що можна вирішувати в цій обласній раді, якщо адміністрація, ще повернуся на комісії. Хтось ходить, може, на комісії по своїх питаннях? Ніхто не ходить на комісії по своїх питаннях. Присилають вже фахівців, інженерів, скоро будуть це двірники приходити тих підприємств. Зрозуміло. Будь ласка, в нас ще один депутат хоче висловитись, і все, на жаль. У нас є багато чого, навколо чого ми консолідувалися. От навіть те, що запропонувала наша політична партія, це виборча система керівників комунальних закладів. Всі партії підтримали, і багато тут представників цих політичних сил про це говорили тільки що. Ми багато чого зробили. Так,
У нас є багато що робити, над чим працювати, але ми повинні думати про те, як ми це будемо робити, як ми це будемо вирішувати, як ми будемо спільно допомагати впровадити мікропроекти інвестиційні, які пропонує Михайло Дмитрович. Ми будемо думати над тим, як націоналістичну ідею не голу, а підтриману певними економічними рахунками, всім втілити. Розумієте, ми повинні з вами розвиватися і говорити про те, що ми ще зробили небагато, але ми будемо намагатися це зробити, і у нас все вийде. Врешті-решт, вибори, лікаря треба слухати, тому звичайно, що це треба робити щось. Шкідливо не слухати лікаря, коли є слушні поради. Ми вам дякуємо, насправді. Тому що хотілося консолідувати вас тут. В певній мірі нам це вдалося, але все-таки депутатсько-політичний зміст вилазить час від часу. Безумовно. Але від цього нікуди не дінеться. Ми дякуємо вам, дякуємо нашим телеглядачам. Всі депутати обласної ради обрані від певних політичних партій, тому воно було, є і, мабуть, дякуємо за те, що ви прийшли. Дякую вам, шановні телеглядачі. Дякуємо усім. Андрій Мацайко, Володимир Гординський. До зустрічі. До побачення.